Кіт Леопольд чує вухами митця мишиний шепіт, а муха-цокотуха знаходить ту саму копієчку, яку колись створив художник. У Харківському театрі для дітей та юнацтва відкрилась виставка пам'яті Афанасія Максимовича Ковенєва. На ній представлені авторські картини художника-бутафора театру юного глядача. Золотими, не інакше називають руки митця, працівники театру, які були особисто знайомі з Афанасієм Максимовичем. Ми знали Афанасія Максимовича як замечательного професіонала в бутафорії. Когда проходили экскурсии у детей при его участии, он всегда показывал свои экспонаты именно бутафории, и дети просто открывали рот и не понимали, а как эта собака лает, как это она что делает. Но никогда Афанасий Максимович не рассказывал о том, что он лично там пишет картины или еще что-то, потому что он очень серйозно був зайнят бутафорією для театру, для спектаклів і так далі. З особливим теплом писав свої картини Афанасій Максимович. Він завжди мав при собі пастель, і щойно з'являлась вільна хвилина, одразу починав писати. Один раз я зайшов к нему в цех і побачив живописну роботу, і спросив, а хто ж це пише? Афанасій Максимович сказав скромно, що це я в свободне время пишу живопись, займаюся такими графічними роботами, роз'їжджаю по всей стране и пишу этюды. Говорю, Афанасий Максимович, это прекрасная работа, которую должны увидеть люди. Вы пишете для себя, но хорошо, что вы пишете и для других. И поэтому еще лет, наверное, 20 назад было мной предложено Афанасию Максимовичу сделать выставку. Но говорит, мне некогда, я занимаюсь театром, и когда освобожусь, тогда, может быть, я сделаю выставку. Но, к сожалению, он освободился по-другому, он ушел из жизни, и вот только сейчас мы смогли сделать настоящую выставку, которая отображает весь его внутренний мир, не только как театрального художника, но и художника-живописца. Плекаючи театр у серці та всьому власному житті, Афанасій Максимович не відчував театральних рамок творчості, кажуть ініціатори виставки «Родина майстра». За їхніми словами, Афанасій Максимович беззупинно шукав всесвіт і власне «я» і в живопису. Отець любив творити везде і завжди. Він працював в театрі вплоть до останнього дня. Что касается его работ, работал он в выходные дни, когда было свободное время, он оставил очень большое количество работ после себя, вот, и творил он постоянно. Ініціативу родини Ковенєва щодо створення виставки робіт Афанасія Максимовича у Харківському театрі для дітей та юнацтва ухвалили без зайвих міркувань. Експозиція не вмістила усіх картин Афанасія Максимовича, проте і цих кількох робіт більш як достатньо, аби розгледіти тонку душу та широкий світогляд митця.